Сьогодні відбулася апаратна нарада, і після нетривалої перерви вона пройшла в приміщенні обласної державної адміністрації, саме в приміщенні апаратних нарад. Дуже широкий спектр проблемних питань піднімалося. Це як і підсумкові ті, які підкреслюють ті роботи, які робилися минулого тижня, я дав загальну оцінку цим роботам, загальній ситуації, в тому числі і в господарському комплексі, і на дорогах, і в енергетиці, і перспективні питання, завдання, якими нам треба опікуватися і займатися поточного тижня. Бо поточного тижня ми плануємо провести в середу засідання Оргкомітету по відзначенню 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, щоб ми зараз от в цей місяць, який лишився до 9 березня, щоб ми пожвавили цю роботу, провели широкий спектр заходів, в тому числі і в загальноосвітних школах, і в наукових установах, круглі столи, щоб і політологи, і політики, і громадські діячі також долучилися до якраз відзначення. Бо, на мій погляд, і я про це сказав сьогодні на апаратній нараді, треба використовувати такі дати якраз для об'єднання української нації. Бо Тарас Григорович Шевченко – це світоч, це совість, це мудрість української нації. І от особливо зараз в цей час, коли є суспільно-політичне протистояння, нам треба використовувати ці моменти якраз для формування національної ідеї, для цілісності України, для єдності української нації, з тим, щоб ми міцнішими вийшли з цих всіх процесів. Також в суботу, це 15 лютого, відбудеться відзначення 25-річчя виведення радянських військ з території Афганістану. І ми якраз плануємо пригадати і всіх учасників бойових дій за межами країни на територіях інших держав, в тому числі воїнів-афганців. У нас в області 1408 воїнів-інтернаціоналістів, з них 400 – це інваліди. І тому є у мене завдання якраз і по соціальному забезпеченню, по медичному забезпеченню. І цього року найбільшим позитивом, і позитивно сприймається афганцями інформація, це виділення 300 мільйонів гривень для забезпечення житлом. Я переконаний, впевнений в тому, що Чернівецька область буде мати достойну суму цих коштів для того, щоб ми оцю основну проблему воїнів-афганців в житловому забезпеченні якось мінімізували. По загальній ситуації ви бачите, що погода знову ж таки сприятлива для наших буковинських доріг, для того, щоб у нас забезпечено було проїзд усіма ділянками дороги. Щойно от ми так порахували піщано-соляну суміш, скільки витрачено було вже за цей період, за цей зимово-осінній період, скільки було витрачено її, і зайнялися такими арифметичними діями, скільки припадає на один погонний метр дороги. То виходить, за звітами наших дорожників, вже близько 4 кілограмів піщано-соляної суміші висипано на кожен погонний метр дороги. Зараз я дав доручення комісії перевірити всі ці питання і речі, тому що знаєте, от треба, щоб люди були відповідальними, і щоб ми не замилювали очі один одному. Я ж то, як водій, знаю реальну ситуацію на дорогах, так? І не треба мене оцією статистикою намагатися якось заспокоїти. Вона незадовільна ситуація на дорогах, і я думаю, що ви мене підтримуєте. І тут треба нам більш жорстко підходити до цих питань, в тому числі і в контролі за діяльністю і служби автомобільних доріг, і облавтодору, і райавтодорів, і дивитися, куди витрачаються оці всі бюджетні кошти і як взагалі виконуються ці роботи. Я думаю, що найближчим часом
ця комісія дасть мені відповідну інформацію, я вже буду приймати кадрові рішення. Питання, Михайло Володимирович, таке. В суботу знаю, що до вас приходили афганці, ніхто крім нас така організація, і вони до вас приходили з певним зверненням. Чи як ви відреагували на це звернення, чи будете на нього подальше відреагувати? І сьогодні знаю, що о 14-й годині правий сектор, який вже створився в Чернівцях, також хочуть до вас особисто звернутися з певною заявою. Як реагуєте на такі заяви, на продовження оцих все-таки перипетій, які не закінчилися з прийняттям бюджету і з проведенням сесії? Як взагалі настрій у вас після того, коли ви повернулися до свого кабінету? Настрій в мене робочий. І я завжди зустрічаюся з представниками різних соціально-демографічних груп, професійних груп. І на відміну від сектора, організація «Ніхто крім нас» – це офіційно зареєстрована всеукраїнська громадська організація воїнів-афганців «Ніхто крім нас». Створена вона на базі колишнього 345-го полку повітряно-десантних військ. І це всеукраїнська громадська організація є інститутом громадянського суспільства. І виходячи з того, що я є прихильником взагалі розбудови громадянського суспільства і в Україні, і в Чернівецькій області, то я в обов'язковому порядку зустрівся з цією організацією, було 30 представників, вони прийшли з відповідною заявою. Можна приймати якісь позиції цієї заяви, не приймати, але все рівно діалог має відбуватися. Бо так само, як афганці поставили питання про наведення порядку в країні, про уникнення від сепаратистських, оцих екстремістських дій. Я в цьому питанні з ними погоджуюсь, але в той же час я їм задав також питання, як голова обласної державної адміністрації, що мене хвилює ситуація і в середовищі воїнів-афганців. Тому що сьогодні, якщо подивитися спектр громадських організацій, які представляють інтереси афганців, там теж в них відбуваються такі ж самі приблизно події протистоянь, як і взагалі у нас в суспільстві. Тому що існує і ця громадська організація «Ніхто крім нас». Є і існує Український союз воїнів афганців, УСВА. Є свіча, це вже напрямок той, який йде від Сергія Куніцина. Тобто вони теж, як я їм запропонував одне, і свою участь також, кажу, давайте так, нехай афганці, яких от у нас в області 1400, так, нехай афганці покажуть приклад суспільству в якось уникнення оцих протиріч між різними гілками, різними керівниками і об'єднаються в єдину загальну спільну організацію, яка би злагоджено, спільно представила інтереси афганців. Давайте подивимось, які події відбудуться 15 лютого. Я сподіваюся, що там не буде у нас оцих трьох альтернативних покладань, трьох альтернативних там мітингів, що ми якось зможемо об'єднати і показати приклад на оцих наших афганських організаціях, приклад, як можна спокійно з кінцевим забезпеченням інтересів самих афганців зробити оце відзначення 25-річчя виводу військ з Афганістану. Стосовно сектору, так, мені цікаво, хто заявник цієї акції, тому що на сьогодні у нас немає відповідно до чинного законодавства України зареєстрованої такої організації, як «Правий сектор». Хто, яка політична сила або там хто їх заявить, для мене це теж цікаво подивитися, хто за цим стоїть і як. Я дуже хотів би, по-перше, щоб у нас градус оцей протистояння якось зменшився. Крім того, наскільки мені відомо, то той же «Правий сектор», який в Києві, так, то наскільки вони визнають той «Правий сектор», який в Чернівцях? Бо у мене є різна інформація з різних джерел. От. І також в суботу прозвучала така інформація, що в Києві сприймають «Правий сектор» наш як «Лівий сектор».
Тому тут же нехай вони розбираються між собою. Я одне, що гарантую, що всі мирні зібрання, які відбуваються у нас, вони будуть проходити. Ніколи ми забороняти не збираємося і нікого забороняти не збираємося. Я все ж таки закликав всіх, за прикладом того, як відбулася у нас сесія обласної ради, яка показала, що всякий любий мир краще любої війни, щоб ми все ж таки знайшли оці компроміси, знайшли порозуміння і показали, що Буковина – то край, в якому можна знаходити порозуміння.